Open Morrowind підтримуватиме Morrowind розширення. Бладмун. Блдмун. Блдмун. Тпр. Тпр. Абр. <пасух> Щоб прозвітувати про баг. А... Курва. Щоб прозвітувати про баг, або створи запис на форумі про нього, або зареєструйся на відз. <пасух> Щоб... Щоб прозвітувати про баг, або створи. Та КУРВА! Частенько Геральтові розповідатимуть. Та завалися. Ча... Іди в сраку. Частенько Геральтові розп. Курва. Довідаємося про бій. За жанром від. За жанром від. Курва. Гравець повинен вчасно клацати по супротивниках для того. Графіка у відьмаку, хоч і не дотягувала до рівня блокбастерів двісті. Щоправда, самих модельок ніпів грі, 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 грі. Курва вже рот болить. Незважаючи на свій вік, а героєві вже давно за 50, Сем хвацько бігає від Від Chaos Theory, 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 Theory... Від Chaos Theory, Від Chaos. від Chaos Theory... Від Chaos Theo. від Chaos. ну це. Від Chaos Theory... Theory... Theory, theory, від chaos theory... Від Chaos Theory... Від Chaos Theory... Та це би англійці самі не вимовили. Сити. Ну шо це таке? Цікавим геймплейним нововведенням стала можливість використання маленького квадроптера для. КУРВА наголос! Купувати та покращувати кожний елемент екіпірування СЕМ буде за... -за... Якщо ж закортить відчути себе в ролі вартового ніпа, то можна завітати до режиму шпигуни проти найманців. Аналога одної... Якщо ж закортить відчути себе в ролі вартового ніпа, то можна завітати до режиму шпигуни проти найманців. Аналога однойменної мультиплеерної знову цей тірі. Аналога одноіменної мультиплеєр. Вже язик не обертається. Окрім практичного застосування, навички та атрибути персонажа частенько впливають на доступність тих чи інших реплік у діалогах, що також додає варіативності проходженню і задоволення від відігравання. Та що ж ти не можеш це вимовити? Ми мандруватимемо величенькою ігровою територією, досліджуватимемо руїни та підземелля й виконуватимемо квести. Мемемо, мемемо. У цьому режимі їжа та вода більше не загоюють рани героя. Набої мають вагу, дії лікувальних препаратів розтягнена у часі, а гравцеві потрібно слідкувати за рівнем голоду та зне. Наприклад, у доповненні... The Lonesome... Lonesome... The Lonesome... The Lonesome Road. Я не буду перечитувати. Наприклад, у доповненні The Lonesome Road, яке я не буду перечитувати, назву цього доповнення. Наприклад, у доповненні The Lonesome Road, Road, Road... Road. срана англійська мова. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чим так манить світ GTA, і вичерпно розповісти про усі подробиці цього мегаблокбастера. І, можливо, переконати мене, що у це варто грати. Він таки має власну, хоч і дивакувату, систему цінностей, а іноді навіть проявляє ознаки Людін. Курва! Ігрола цієї частини можна охарактеризувати як GTA San Andreas на рушії GTA 5. <пух> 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 Головною геймплейною фішкою GTA 5, як і було у. <пух> Головною геймплейною фішкою GTA 5, який було відомо ще з передрелізних трейлерів, <плес> головною геймплейною фішкою GTA 5 і. <плес> 5 як, 5 як, 5 як. Ті-як, ті як. До гри повернулися... гри, гри, гри-гри, гри. Боже ще три сторінку! Окрім сюжетних та побічних завдань. Ну чому Times Your Roman? Сраний шрифт Times Your Roman! Щоразу знайомлячись таким чином із випадковими ніпами та Боже ще півтори сторінки! Речення не може бути довше, ніж на півтори рядки. GTA Online це така собі суміш мультиплеєрів GTA 4 та Red Dead Redemption, головна мета якої розбагатіти та піднятися. Поко... Способів цього досягти є безліч, можна грабувати магазинчики, викрадати та продавати автівки, або ж скористатися і більш глобальними методами, такими як сумісні нальоти з друзями на ювелірні. Взагалі, хороша бойова система це така, при якій гравець завдяки власній спритності та розумінню тактики, здатний ще довше речення, будь ласка. На почесне місце у плейлисті ігровий саундтрек Бляха, тут чотири сторінки. Курва! До створення кожного елементу, який гра Південний Парк Патик істини створена для обмеженого, хоча й дуже широкого кола гравців, а саме для поціновувачів оригінального серіалу. Гра отримує максимально за шкалою крутості плеюей. Мінус бал за недосконалу реалізацію класів та боїв. Що? Ну, бляха, ну. На чотири рядки речення. Ну курва!